У Березанці урочисто відкрили новеньке футбольне поле з штучним покриттям. Тепер юні футболісти зможуть не лише тренуватися і відточувати майстерність, а й приймати вдома всеукраїнські чемпіонати з міні-футболу. Поле облаштували з ініціативи Федерації футболу України за кошти європейської організації УЄФА, а розмістили на території Березанської загальноосвітньої школи. Когда мы здесь тренировались, вот наподобие вот такого было здесь, можно оператору показать, какая была грязь, и мы приходили и тренировались. Сейчас, конечно, это большой прорыв. Будівельні роботи виконували за останніми технологіями, з урахуванням всіх стандартів та вимог. Можливість поганяти м'яча по-європейськи обійшлась майже в 60 тисяч євро. Велике поле, воно стоїть більше грошей, а ці поля, вони не стоять тих великих грошей, які є. По цьому... Треба всім нам думати про те, що якщо діти, от ми зараз бачимо, що вони грають, а для того, щоб вони грали, для цього треба строїти, а не просто чекати, що хтось нам построїть. Європа нам все зробити не зможе. Разом із новим майданчиком у місцевих футболістів відкрились і нові можливості. Відкриваються можливості в тренувальному процесі, в будь-який час року, ніч, день, прожектори у нас є. Тобто в будь-який час ми можемо тренуватися, практично в будь-яку погоду. У Федерації футболу України відмічають, що Березанський район – один з найактивніших в Миколаївській області в футбольному плані. Саме за це селище міського типу і отримало винагороду у вигляді поля. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.